Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав 74 нові карети швидкої. Перша сімка вже готова їхати на термінові виклики та рятувати людські життя. Решту підвезуть на початку весни наступного року. Директор центру Радій Шевченко каже, останнє таке поповнення автопарку закладу було ще в 2013 році силами Міністерства охорони здоров'я. А в цих машинах є все необхідне для надання першої медичної допомоги. Не гірше за європейські реанімобілі. Ви можете зупинити автівку санітарну у будь-якій європейській країні, і ви побачите зовні і внутрішнє оснащення буде абсолютно аналогічне, обладнане киснем портативним і стаціонарним, обладнаний дефібрилятором, кардіомонітором, електрокардіографом, шинами для імобілізації постраждалих, спинальними щитами довгими та короткими для дорослих та для дітей. Зручніше сидіти і дихати легше сидячи. І може і нема необхідності класти пацієнтів, тому у будь-якому європейському автомобілі є сидяча каталка для того, щоб знаходився в сидячому стані в автомобілі і в сидячому стані був перетранспортований до Emergency Department лікарні інтенсивного лікування. Окрім сучасного обладнання, сама машина досить простора та ергономічна. Висота салону збільшена. В ній зручно працювати не лише бригаді медиків, а й водіям. Є і гідропідсилювач руля, і склопідйомники, а ще панель керування освітленням та кондиціонери. Водії кажуть, відчуття приємні. 10 років вже працюю. Починав з УАЗика, УАЗик, Газель, Пежо, Форд. Ну, зараз, звісно, машини не сравнить з тими, що були даже 5 років назад. Різниця в комфорті, в обладнанні. Ключі від швидких особисто вручив голова обласної ради. Святослав Олійник каже, це один із пріоритетів області. Люди мають якнайшвидше отримувати медичну допомогу, особливо зараз, в період пандемії. Самі ж автівки взяли у лізинг на 5 років. Як запевняє чиновник, знайшли дуже вигідну програму і без жодних кредитних позик. Ті платежі, які сьогодні обласний бюджет здійснює, орендні за автомобілі, які належать місту Дніпро, вони повністю покривають розходи на цю лізингову програму. Тобто виходить так, що за рахунок цих самих платежів в власності обласної громади залишається нові 74 автомобілі. За 5 років ми повністю повинні виплатити цей лізинг, але в межах тих грошей, які сьогодні платяться за оренду автомобілів. На важливості оновлення парку швидких акцентував і керівник лікарні Мечникова Сергій Риженко. Каже, найголовніше – вчасно надати першу реанімаційну допомогу, яка здебільшого потрібна вже в перші хвилини, а не всі швидкі достатньо укомплектовані для цього. В лікарню Мечникова кожен день поступають сотні таких пацієнтів, і ми знаємо, наскільки труд кожного врача, фельдшера скорої допомоги важен іменно в обладнаному транспорті. Тому що якщо в нас будуть тільки машини, к сожалению, допомоги ніякої не буде. Тут є все, в цих машинах все необхідне для того, щоб чоловіка спасти. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.